154 роки від свого заснування відзначив в неділю напередодні місто Донецьк. Вугільна та шахтарська столиця вже 9 років перебуває під російською окупацією. Чим зараз живе місто, дивіться далі в нашому сюжеті. Понад мільйон мешканців, близько 200 промислових підприємств з обсягом виробництва 50 мільярдів гривень. Розвинений мегаполіс, у якому були сконцентровані високий науковий потенціал, робітники і фахівці високої кваліфікації. Найсучасніший аеропорт, стадіон, виступи світових зірок. У 2014 року видання Forbes визнавало Донецьк найкращим містом України для ведення бізнесу за такими показниками, як купівельна спроможність громадян, інвестиційний клімат, економічна стійкість, інфраструктура та комфорт. Все змінилось навесні 2014 року. Окупація розпочалась російськими загонами, які вторглися у квітні на територію Донбасу після захоплення Російською Федерацією Криму, серії проросійських виступів в Україні і проголошення так званого державного суверенітету ДНР. До жовтня 2014-го, попри активний спротив більшості населення, місто опиняється під контролем російських військових та їхніх найманців. Місто було внесено до переліку тимчасово окупованих населених пунктів на сході України, оскільки там не діє українська влада. За три дні до повномасштабної війни, 21 лютого 2022 року, президент Росії Володимир Путін підписав укази про визнання фейкових республік ДНР та ЛНР. Всі 9 років Донецьк потерпає від російських обстрілів. Намагаючись дискредитувати українську армію та посіяти гнів до України, окупанти завдають ударів по житлових кварталах і звинувачують у всьому ЗСУ. Як от і цього тижня, 23 серпня під атаку потрапила центральна частина міста. І що не дивно, одразу після таких обстрілів на місці опиняються пропагандистські ЗМІ. Але справжня бавовна для окупантів там також стається. Так, наприкінці липня було завдано удару по будівлі так званої МВС ДНР. Тоді було розбито вікна, а також обвалилася частина оздоблення. Через дії окупантів поза межами міста Донецьк має ризик залишитись без води. Канал водопостачання проходить через Часів Яр, приблизно за 6 кілометрів на захід від Бахмута, де зараз тривають запеклі бої. Інтенсивне використання Росією непрямої артилерії завдає супутньої шкоди Сіверсько-Донецькому каналу та іншої регіональної водної інфраструктури. Це своєю чергою підриває зусилля Росії усунути нестачу води, яку спочатку спричинило її вторгнення. За даними британської розвідки, щоб компенсувати відсутність успіху на полі бою, Росія, ймовірно, будує водопровід, щоб пом'якшити дефіцит води в місті Донецьк. Однак навряд чи це повністю компенсує обмежений доступ окупованих регіонів до води. Іноді у місцевих закінчується терпець від російської брехні та військових. Так жінка накинулася на окупантів неслов'янської зовнішності з російськими викриками. Вона називала окупантів убогими, які не мають освіти, а на війну приїхали заради грошей. Рот, заткніть свій, вас здесь ніколи не було і не буде, запам'ятайте раз і навсегда. Ніколи. Вам це вот чим? Ось цих от вонючих, узковлазих тварей ніколи у нас в Донецьку не будет. Никогда нам ни Москвы, ни Парижа вот этого не надо, что вы вот это вот зашли. Згодом росіяни змусили записати вибачення. Свої слова вона пояснила тим, що була у стані алкогольного сп'яніння. Жінка запевнила, що нібито підтримує окупантів, агресивну політику Путіна і так звану СВО. Рашисти намагаються зробити все, аби залишитись у місті і посіяти якнайбільше ненависті до всього цивілізованого світу. Так, у центрі Донецька місцеві помітили радянські плакати біля кав'ярні. Вони зроблені на новий лад та стосуються кав'ярні по типу «совєтським труженіцам лате». Окрім цього, власники закладу почепили на стіну великий надпис «Америки скоро не буде». В традиціях росіян у невизнаній ДНР заявили про плани створити альтернативний футбольний клуб «Шахтар», який виступатиме у російській прем'єр-лізі. Про це заявив псевдоголова Денис Пушилін. Як відомо, донецький клуб покинув місто у 2014 році і зараз базується в Києві, продовжуючи виступати в українській прем'єр-лізі та лізі чемпіонів. Натомість від Єврокубків російські клуби усунули.
Та поки мешканці Донецька, які чекають на повернення України, вимушені в більшій мірі мовчати. Адже будь-який прояв своєї позиції карається допитами, обшуками, а в гіршому випадку людина зникає безвісти.